єдиний старовинний типовий православний храм на понад 700 тисяч на місто. Сусідню із Закарпаттям Львівську область вкрай рідко позиціонують як православний осередок. Однак львів'ян цієї конфесії насправді чимало. Саме задля задоволення їхніх духовних потреб щонеділі та на свята у Свято-Георгіївському храмі Львова звешують аж три божественні літургії. Поруч з храмом розташоване єпархіальне управління Львівської єпархії. Архітектурна гармонійність і затишок комплексу відчутні з перших кроків цими просторами. Піклування над успішною і душекорисною справою гуртування вірних тут щоденне. Моління перед шанованими святинями і навіть нічні богослужіння звершують для головного – настання миру в державі. Що ми в цьому бачимо велику підтримку Божої Матері і внутрішню таку радість, втіху, що ми підносимо молитву в такий важкий час для нашої держави і для нашого народу. І ми нібито десь підсвідомо радіємо від того, що ми виконуємо гарну місію молитви за тих людей, які потребують нашої духовної підтримки. Одна з цікавинок храму – багатолітня практика читання неусипаємої псалтирі. Уже понад чверть століття миряни щодня без упину, за поділеними частинами книги, моляться за здоров'я і упокоєння тих, хто потребує молитов. Розповідають, на сьогодні є 53 читальники, які обов'язково мають благословення на об'єднану молитву від правлячого владики. Мені дуже хотілося долучитися до цієї справи, тому що в будь-якому молитвослові, коли людина бере, в кінці пишеться, що псалтир – це є весна для душі. Дуже добре, коли не тільки подати на псалтир, щоб читали за тебе, а щоб і самим читати, хоча б по одній кофізмі в день. Це є дуже добре. Є так само правило читання псалтирів в будь-якому молитвослові. І суцільно, а це виходить вже така молитва, знаєте, об'єднана. І ми читаємо, і хтось читає, і вже Господь чує наші молитви. І якщо дає, і якщо треба, то дає нам те, що нам необхідно. Церковне закулісся угледіло чимало довершених деталей Галицької церковності. Не залишились поза нашою увагою й взаємини із Закарпаттям, про які ми розповімо більше уже наприкінці місяця. Коли я згадую Закарпаття, я дуже тішуся від глибокої віри людей. Мені часто доводиться спілкуватися із простими вірними, і з священниками. Я відчуваю духовний устрій цих людей. Напевно, ще повелося це століттями. Я тепер розумію подвіжників, преподобного Олексія Карпатарського. Я хотів би подякувати жителям Закарпаття, що вони зберігають православну віру і свою культуру, традицію свого краю, тому що Закарпаття і Галичина, вони в корні відрізняються, навіть традиційно, культурно.